Привіт усім! З вами знову Line Fitness TV, я Софія Мазуренко. Ми надзвичайно вдячні вам, що ви підписуєтесь на наш канал. І тому вирішили зняти для вас таке відео, щоб стати ще ближчими до вас. І сьогодні у мене тема 10 фітнес-фактів про мене. І так, перше – це. Я займаюся танцями з 4 років. Так, я надзвичайно вдячна своїй мамі за те, що вона мене завела на танці ще в 4 роки, бо тому що, напевно, що вперше, коли я зайшла в зал, я зрозуміла, що це моє. Я обожнюю танцювати, і з тої хвилинки все моє життя було наповнене танцями. Це був мій стимул взагалі кожного дня ставати, йти на заняття. І навіть вперше я прогуляла школу, урок саме завдяки танцям, тому що я вважала, що заняття з хореографії важливіше, ніж урок з англійської мови. Друге, моя перша сцена – це був стільчик для годування дітей. Питання – як нагодувати дитину? І так, моя мама мала цю проблему, тому вирішила це питання так, як вона вміла, це було оригінально. Тобто на стільчик я вилазила на місце там, де стояла їжа, я вилазила, вона включала музику і я танцювала. Поки я танцювала, я відкривала рот, співала. І коли я вимовляла якісь буквочки А і співала з відкритим ротом, вона швидко запихала мені їсти. Оригінально, але ну що, для мами головне, щоб наготувати дитину. Третій фітнес-факт – те, що я закінчила Львівську державну хореографічну школу. Я провчилась там всі роки, закінчила її успішно, і це були найкращі мої роки. Чесно кажучи, я обожнювала це, хоча там були заняття кожного дня. У мене було сольфеджіо, гра на фортепіано, заняття з хореографії, балет, сучасне. І кожного дня ми йшли з задоволенням на ці заняття. У нас також здавалися екзамени, були раз в півроку і в оперному театрі. Цього я чекала найбільше. Це було, напевно, найбільше очікування, ніж дня народження, бо тому що це відчуття, коли ти збираєшся, готуєшся, щоб виступити на великій сцені перед глядачами, здати цей екзамен. Ми навіть виступали в пачках, різних костюмах, кожен раз щось нове. І оці роки я просто обожнюю. Я завжди дивлюсь фотографії, згадую з такою ностальгією, бо тому що це було просто незабутнє. Улюблений мій вид фітнесу – це пілатес. Обожнюю цей стиль, тому що я люблю, коли люди приходять і я бачу результат, коли вони лікують себе рухами. Це для мене спочатку пілатес був просто як фітнес, і я ніяк не могла зрозуміти. А потім, коли починала бачити на людях результат, наскільки він лікує, наскільки він показує результат, коли люди відчувають себе живими, відчувають, як в них перестає боліти спина, як в них підтягується тіло, хоча вони не скачуть і не втомлюють себе, а вони просто приємно проводять цю годинку, насолоджуються кожним рухом, дістають задоволення, але водночас і оздоровлюються. П'ятий фітнес-факт – те, що один раз під час виступу у мене впала спідниця, прямо під час танцю. Я, звичайно, вдячна моїй викладачці за те, що у нас було правило, що під спідницями обов'язково мали вдягати такі трусики-шортики. Але під час виступу спідниця розщипнулася, і я мала втриматися, ніяких емоцій не подати і далі танцювати, незважаючи ні на що, не забувати рухи і робити вигляд, ніби нічого не сталося. Але насправді аплодисменти сказали своє, що всі це замітили. І я зрозуміла, що навпаки, можливо, це підняло нам рейтинг. Всі зразу всім так сподобався наш танець, ми тоді були першими, зайняли перше місце. І насправді, саме завдяки таким от курйозам на сцені, я зрозуміла, що це зовсім не страшно і тепер не боюся сцени. Вперше я почала викладати ще в 10 класі, а пішла на роботу вже в 18. Ми з моєю коліжанкою Олічкою ще в 10 класі зібрали гурток дітей, з якими ми займалися. Ми навіть поставили танець, виступали від нашої гімназії на концертах. І це була дуже хороша практика, бо тому що саме тоді я відчула, що це надзвичайно захоплююче дійство і зрозуміла, що це моє. І вже 18 років після закінчення хорошньої школи я пішла в Kiwi Fitness. І екзамен на те, щоб взяти мене на роботу, приймала Катя Цьов, саме вона надала мені оцю надію, їй все сподобалося, і саме з нею ми почали дуже класно розвиватися. Я їй дуже вдячна за це, бо тому що в Kiwi Fitness була атмосфера такої мотивації, що ти завжди хотіла чогось досягнути, ти не зупинялась на одному. Ми зараз їздили на навчання, на конференції, на майстер-класи, і це настільки розвивало, що ми в кінці вже викладали майже все, тобто я знала, я це дійсно до цього підходила професійно, а не просто так, що ми бавимося і собі танцюємо. Тому вже в 18 років я познайомилася з таким от дорослим життям, з тим, що
да, це моє, і я відчула, що хочу цим займатися і цим заробляти, і працювати все своє життя. Найбільше, що я люблю, це ставити постановки. Саме хореографія, от те, як в голові ти спочатку собі уявляєш цей танець, і потім це все бачиш на сцені, це просто незабутньо. Ставити, навчати, придумувати – саме найбільша моя мрія, і, напевно, цим я хочу займатися. Це моє, я обожнюю це і надіюся, що ще будуть якісь танці, і ви побачите їх на нашому каналі. Мій любимий стиль – це контемп. Обожнюю цю пластику, ніжність в танці, тому що я не люблю, коли танець просто беззмістовний. Вийшов, відтанцював і пішов. Я люблю, коли є зміст, коли є якісь, ну, суть танцю. От, наприклад, ми на екзамені в випускному класі здавали танець про сиріт. І це було настільки захоплююче. Кожен рух мав собі якийсь зміст. Ми показували, навіть в кінці танцю ми просто всі розплакались, настільки ввійшли в роль. І оце от відчуття, коли ти поєднуєш танець з акторством, це просто незабутнє, це мені подобається найбільше. В перехідному віці я була трошки пампушечкою і дуже себе не любила. І насправді тільки коли я пішла на фітнес, я почала займатися, почала бачити якийсь результат, і в мене потихеньку пропадали комплекси. І от саме коли я досягнула якогось результату, я зрозуміла, що я хочу цим займатися, я хочу дарувати людям те відчуття, яке от я досягнула, коли побачила результату. Саме завдяки фітнесу я знайшла свою другу половинку. У нас у Львові влаштовувалися цілі сальса-вечірки, і прийшовши до моєї сестри подивитися, як вона танцює, я затанцювала один лише танець з хлопцем і закохалася. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця, і надіюсь, що вам було цікаво приєднатися і дізнатися частинку про мене. Нам дуже приємно, що ви слідкуєте за нами, і надіюся, що ви також маєте якісь фітнес-факти про себе. Нам цікаво про вас ще знати, тому можете в коментарях писати щось цікаве про себе, чи, можливо, запитуватися в нас, і ми розкажемо про це у наступних відео. Ми вас дуже сильно любимо. Підписуйтесь на наш канал і до наступної зустрічі!